Найочікуваніший день народження в світі вже почали відзначати вихованці Дніпропетровського дитячого будинку-інтернату. Напередодні Різдва Христового діти заколядували у Свято-Благовіщенському Дніпровському жіночому монастирі. Поїздку до храму, яка стала справжньою пригодою для малих, організував Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність». У різдвяних светрах та зі святковим настроєм, за церковною традицією, діти спершу запалили свічки на знак безмовної молитви. Вони свою віру виявляли перед Господом. Наприклад, там дівчинка мене попросила, я хочу поставити Божій Матері Святителю Миколаю. Тобто якісь особисті бажання, прохання, які вони виливають перед святими угодниками, перед Богом. А тепер час колядувати. Всі дружно затягнули найвідомішу різдвяну пісню. Зустрічі маленьких гостей у храмі підійшли оригінально, провели батл колядок. За суперниць дітям – сестри монастиря. Команди по черзі виконували різні куплети, однак так захопилися, що вже разом заспівали на біс. Весело, здорово, не скучно. Аж настроєння піднімається. Живе спілкування – найкоштовніший подарунок, впевнені у Міжнародному благодійному фонді Олександра Петровського «Солідарність». Тому регулярно організовують поїздки та зустрічі для своїх підопічних. Діти ж кожного разу чекають з нетерпінням і завжди ретельно готуються. Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність» привіз з собою сьогодні дітей з Дніпропетровського дитячого будинку-інтернату. Це вже такі наші добрі друзі. І приїхали ми також з піснями, з колядками, з віршиками – заспівати, розказати щось цікаве, попити чайку, поспілкуватися. Хочу поблагодарити фонд «Солідарність» Тетяну Миколаївну, яка це все устроїла. І не тільки їй, а матушці Наталі, що це все зробили. Я дуже щаслива бути тут вместе з матушками Наталією, іншими матушками, своїми друзями, з Тетяною Миколаївною. Передаю большой привет Александру Владимировичу, Яне Юрьевне. Спасибо вам тоже большое, очень сильно. Я вас очень люблю. У батлі перемогла дружба, і всі гуртом приступили до частування смаколиків. Також слухали розповідь служителя храму про народження Христа. За теплу зустріч гості віддячили подарунками. Презентували у церковну бібліотеку яскраві книжки з казками, ілюстрації до яких намалювали самі вихованці Дніпропетровського дитячого будинку-інтернату. Анна Музика, Максим Бодриченко, новини Д1.